Друзі, ну що ж, 17-й, даруйте, друзі, тут почерк трошки незручний. Греве, ух ти, момент 1-0! Обслуговує цей поєдинок Артур Степанюк та Станіслав Баклашко. Після цього моменту невже другий м'яч може влітати. Рикошет. Непогано. Лебедь, удар з носка. Гребенюк буде обігрувати опонента один в один під свою робочу праву. Класно шукає Фролова. Фролов ставить спину. Елегантно п'ятою на Лещенко. Не проходить. Коменко, це що йому потрібно. Простір 2-0. Треба віддавати. 2-0. Друзі, 2-0. Нічого собі. Султан. Султан намагався розгойдати Самаріна. Йому це не вдалося. Хоменко знову своя швидкість, як у Сейма Болта. Вихід 3-2. Підключається у нас партнер. Удар з дальньої дистанції. Залишає м'яч на Пасічника. Пасічник на Сурдія. Сурдій, там штовханина. Боротьба. Депс виходить переможцем. Непоганий момент. Грибанюк треба забивати. 2-1. Вадим Грибанюк забиває. Таки Дяченко віддає. Грибанюк відзначається. Грає Лім ширше, непогано. Лебедєв ширше. Сурдій. Ну що, Хоменко, удар, паді, це пенальті чи ні? І що ж, дивимося за цим штрафним, розіграш, непогано! І 11 серпня матч з непростим агрономом Гароматом 2, який також продовжує боротьбу за призову трійку. Ось такий у нас шалений дивізіон бронз. Яка ж помилка Депса. Там на рівному місці третій м'яч літає ворота. Знову у нас якось понівечені футзалісти у чорних кольорах. Вони не знають, що робити. Можливо, зараз знову Фролов класно виводить. Султан. Хоменко Василинчик. 1-1 вихід. Що, четвертий м'яч? Башає, браво. Роман Башає. Ух ти, який же ззаду проходить Пасічник, де вже четвертий гол. М'яч в ворота влітає, що роблять зараз Лебеді. Султан. Ні, це не Султан, це просто, звичайно, це був Смоллер, а тепер вже й Султан, удар, але і взагалі 6-0, і Бруклін 3-0. Здавалося, команда понеслася. Але після цього м'яч в воротах, до речі, друзі. Поразка 4-2, 4-6 на початку чемпіонату від Агромату 2 і перемога 10-6 над Модусом. Ну і бойові з Вінсітом 4-4, п'ятий м'яч літає, забуває, як я розумію. Є час. Не скажу, що його немає. 5 хвилин для футзалу більш ніж достатньо, аби відіграти 3 м'ячі, але починати це треба прямо зараз. Простріл на дальню, ворота порожні, Дорохов буде пробувати. Цей робить і забиває 6-й гол.
Алім, непогано. Лошак, ну що, удар буде, Лошак, непогано. Брудніков треба забивати, ні. Допрацьовують там Василинчик та компанія. Дорохов, сьомий м'яч влітає. Боже, що відбувається? 7-2, друзі, 7-2, Дмитро Дорохов. Гра в запасі, яка може повернути команду в призову трійку. Ця гра завтра відбудеться о 17-й. Час вичерпано. 7-2. Перемога генералів. Щиме колектив Івана Хоменка. І вітаємо, друзі, на черзі матчі між ФК Файна Тім та Фавбет Тім.